Ще один інвестиційний проєкт незабаром запрацює на Прикарпатті. Новий завод розпочинають будувати в Коломиї. Капсулу на місці будівництва урочисто заклали за участю представників місцевої влади та іноземних інвесторів. Деталі у сюжеті Наталії Вінничук. Перед закладанням символічної капсули у фундамент будівництва заводу представники компанії разом з місцевою владою підписали символічне послання майбутнім поколінням, яке поклали у капсулу. У посланні йдеться, що будівництво це розглядається не лише як чергова інвестиція Німеччини в українську економіку, а також і насамперед як інвестиція в українську молодь та віра в її розум, можливості і колосальний потенціал. Це ще один крок до німецького досвіду роботи та частин вашої гуцульської душі в серці автомобільного ринку Європи, йдеться у посланні. Початок будівництва заводу компанією «Леоні» є тою відправною точкою, яка показує наше бажання до розвитку, до залучення інвестицій, до мирного життя. Більше ніж рік назад ми створювали площадку «Єврокарпатська ініціатива». Ми всім казали, що основною метою є показати наше бажання до розвитку економіки, залучення інвестицій на Карпатську землю. Звичайно, це створення додаткових робочих місць, це надходження в бюджет. Але саме основне – це те, що сьогодні ми показали всім, що Івано-Франківщина – це не тільки культурно-туристичний край, а це край, в якому буде розвиватися економіка. Цей час така ініціатива була надзвичайно нетиповим, я би навіть сказав, сміливим кроком для компанії. У майбутньому компанія «Леоні» інвестуватиме в обладнання, найматиме працівників та, відповідно, навчатиме та готуватиме їх. Будівництво нового підприємства благословили священнослужителі та освятили перший символічний камінь фундаменту. А капсулу на місці будівництва спільно заклали представники німецького інвестора «Леоні» разом з головою Івано-Франківської облдержадміністрації Олегом Гончаруком та міським головою Коломиї Ігорем Слюзером. За його словами, запуск заводу дозволить хоча б частково вирішити проблему працевлаштування коломиян. Ще 25 років назад Коломия була великим промисловим містом. Сьогодні на Коломиї від тої кількості, що працювали за Радянського Союзу, працює лише 10% працевлаштованих людей, зайнятих в промисловості. А сьогодні в нас з'явилась перспектива вирішити найбільшу проблему в Коломиї – це зайнятість працездатного населення. Будівництво заводу планується завершити до червня наступного року. Після цього почнеться комплектація заводу, дещо перевезуть зі стрійського заводу компанії. Наступного року компанія планує створити 800 робочих місць. Це вже другий завод цієї компанії в Україні. Він спеціалізуватиметься на виготовленні кабельної продукції для автомобільної промисловості, яку експортуватимуть до Німеччини.